Good morning, my dear first graders. Доброго ранку, мої любі четвертокласники. Today we have a grammar lesson. Сьогодні ми маємо урок граматики. Дивіться, на уроці ми з вами розберемо граматичну конструкцію have has. Потім ви виконаєте домашнє завдання і мені його маєте надіслати сьогодні. Я перевірю всі роботи і надішлю вам відео для того, щоб ви переглянули і виконали роботу над помилками. So, let's start. Давайте почнемо. Так, on the last lesson, на минулому занятті, ми працювали над справою exercise 5. Look and say, write the sentences in your exercise book. Ми з вами писали про Назара і Наталку. І коли я вам її пояснювала, цю справу, я говорила, що коли ми беремо Jenny, тобто she, ми використовуємо has, а біля дієслова ми додаємо в розповідному реченні закінчення с або s. От тепер на цьому ми зупинимося детальніше. Коли саме ми вживаємо have, has? Just a minute. Ось у нас є така табличка. Дивіться. Have ми вживаємо в множині. А от has ми вживаємо в однині. Логічно виникає питання. Чому ж, якщо they, вони, множина, ми погоджуємось, you, ви, множина, погоджуємось, we, множина, ми погоджуємось, що буде have, що тут робить I? Для того, щоб запам'ятати, пропоную такий лайфхак. Значить, дивіться, ми з вами знаємо таке речення how are you, як твої справи? How are you, як твої справи? Отже, ми чуємо, що приблизне за звучанням слово have до have і you – це множина. А я стою такий бургер величезний їм. Я кажу, ну як мої справи, якщо в мене такий чудовий бургер? Звісно, вони fine, да? Чудово мої справи. І так, що ми робимо? Ми запам'ятовуємо have 4 літери. 1, 2, 3, 4. 4 літери. Це в нас з вами множина. Я туди прийшла, тому що воно, як і всі, любить бургери. How are you? I'm fine, thank you. Я how are you? Я how are you? Дякую, мої справи чудово. Така моя логіка. Так, ну тут все значно простіше. Якщо у нас з вами has, тут всього 3 літери, значить це однина. Has, she has, вона має, he has, він має, it has, воно має, they have, вони мають, I have, я маю, я how are you, в мене чудова справа, you have, ти маєш, we have, ми маємо. Let's do the exercises. Давайте зробимо справи. Я старалась підібрати знайомі для вас слова. Окей. She. Вона. Одна. Менше літер. Has. She has a pet. Вона має домашнього улюбленця. They. They. Вони. Множина. Отже, більше літер. Have. They have basketball. Вони мають баскетбол. Mike, хлопчик один, отже менше літер. Has, Mike has a red bag. Mike має червоний рюкзачок. Так, далі. It, воно, машина в нас одна, тому менше букв has. Значить, дивіться, it has, тобто воно має, машина має, ось цю цифру, вона вас не має взагалі бентежить. Four wheels – це 4 колеса. Ну, нам треба звертати увагу на підмет. Шукаємо підмет. Підмет у нас не 4 колеса, а it.
Вона, машина, має чотири колеса. Пам'ятаємо, що в англійській мові нема роду, тому що все, що тому, все, що не людина, буде it. Далі. They, множина. Отже, більше букв have. They have stripes. Вони мають смужки. Окей. The kites. На що звертаємо увагу? Закінчення с. Це в нас множина. А якщо множина, значить більше букв have. Дослівно перекладається так. Ці повітряні змії мають кольори. Мають кольори. Окей, next. Так, далі у нас з вами текст. Write about Jack and Jill. Напишіть про Джека і Джил. Use have або has. Використовуйте have або has. Ця вправа вам буде домашнім завданням. Так, Джил. Ми дивимося. Дівчинка і хлопчик. Jill a flower in her hair. Jill має квітку в своєму волосі. Значить, дивіться, Jill у нас з вами одна. Отже, що ми вибираємо? Правильно, там, де менше літер. Jack a t-shirt on. Jack має футболку тобто на собі одягнений. Дивимося, підмет у нас Jack, Jack один, отже, теж буде has. They both bags. Вони обидва мають bags, рюкзаки. Дивіться, тут треба дивитися одразу на два слова. По-перше, they – це множина, отже, більше букв. І також слово both – обидва. Це ще додаткова підказка, що буде два множина, отже, have. І слово both ми з вами з ним вже знайомі. Так, number four. Jill a small nose. Jill має маленький ніс. Дивимось, Jill одна. Давайте я вітру, що не заважає. Jill у нас одна, отже, менше букв has. Jill знову, Jill одна, long hair. Jill має довге волосся. Jill одна, значить, теж буде has. Джек у нас один, a big nose, Jack have, має великий ніс. Jack у нас один, Jack has a big nose. Знову Jack у нас один, short hair, коротке волосся. Знову Jack один буде has. Так, стираю. Just a minute. Окей. They both, вони обидва. They – це множина, отже, буде 4 літери, да? Множина have. Вже не видно, тоді напишу. They have a smile on their face. Вони обидва have, мають смайл, посмішку, як смайлик, да? On their face, на їхніх обличчях. Отже, однина has. Множина have. Окей, okay, let's continue. Продовжимо. Так, complete each sentences. Доповни кожне речення with correct verb, правильними дієсловами have, has. James у нас один, отже, буде has. Just a minute. Джек один буде has. Далі, я один. Пам'ятаєте? How are you? Це як же ж я можу бути погано, якщо в мене такий бургер? Значить, я хаваю, да? I тут буде have. I have. Молі одна буде has. Я зовсім забула про переклад. James has many friends. James має багато друзів. I have many toys. Я маю багато іграшок. Molly has 10 sketch pens. Molly має 10 олівців. My dog short ears.
О, тут цікаво. Дивіться. My dog, моя собака. Думаємо, яким словом ми можемо це замінити, яким займенником. It – собака. А it – це однина. Отже, буде has. Так. Do you extra pen? Чи ти маєш додаткову ручку? Значить, дивіться, you у даному випадку це множина. Чи можна ти сказати, можна ви. Чи ви маєте додаткові hands, ручки? Ви це множина, отже, буде have. Have. Так, далі. Your dog. Знову таки, your dog. Одним словом заміняємо it, тому що собака одна. Собака одна, отже, буде has. І хай не вводить вас в оману слово your, твоє. Your dog, твоя собака. Скільки їх? Вона одна. We a meeting today. Ми, нас багато, нас не подолати, маємо зустріч сьогодні. Нас багато, отже, букву багато. Have. Clean. Очищуємо. Next, наступні речення. Do you time for me? Чи ти маєш час для мене? Або чи ви маєте час для мене? You відноситься до множини, отже, більше літер have. Так, my brother, мій брат. Скільки в тебе братів? Один. My brother можна замінити займенником he. Якщо he, тоді буде has, однина. My teacher – моя вчителька. Pictures of birds – моя вчителька має малюнки birds – птахів. Вчителька теж одна, можна замінити слово. А вчитель – my teacher – вчитель, може бути він, може бути вона, проте лишається однина, буде has. Так, Ева. Ейва. Ейва читається, дівчинка, одна, отже, буде has, вона. A car, Ейва has a car, має машину, a car for wheels. І так, ось тут, значить, цікаво, дивіться, тут прям нам карт-бланш, дивіться, a car, означає одна, тобто одна машина, це нам підказка про те, що слово for не основне. A car, машина, машина одна, отже, слово has, має, for, чотири wheels. Як запам'ятати, що wheels – це колеса? Всі ми знаємо, є така, господи, гоночний трек такий, називається Hot Wheels. Перекладається гарячі колеса. My team – моя команда. Скільки команд? Одна. My team, отже, теж буде has. Команда it буде. I my own textbook. Я маю мій власний робочий зошит. Текстбук це у нас з вами, зараз вам швиденько покажу. Ну, наприклад, ось такий це зошит із друкованою основою. Текстбук. Так, я. Тут згадуємо, що я хаваю. Отже, тут буде have. Ось так. Так, I clean. Прибираю. Worksheet. Ага, все, ми з вами закінчили. Так, отже, домашнє завдання. Хто не впорається, будуть помилки. Треба буде ось цей текст доповнити словами have, has. Так, переписати і вставити пропущені слова. Так, thank you for attention. Дякую за увагу. Lesson is over. Урок закінчений. See you later. Скоро побачимось. See you later. Побачимось пізніше. See you soon. Побачимось скоро. Bye-bye.